І не так багато працюють з комп'ютером. Вони в першу чергу підлаштовують його під себе, ставлять своїх зайчиків на робочий стіл, там своїх кицьок і так далі. Будь ласка, ви це можете робити, використовуючи Windows Multipoint Server. Що ви ще можете робити? Як адміністратор, я як вчитель, як викладач, як адміністратор, можу зробити Disconnect. Дуже чудова функція. Тобто, уявіть собі, ви виконуєте якусь роботу, ви відкрили документ, якось тут, наприклад. Ви відкрили документ, з ним собі працюєте. Ви не хочете закривати цей документ. Ви не хочете закривати, ви відкрили багато вікон, ви не хочете припиняти свою роботу, але раптом сталася щаслива подія, обідня перерва. У вас є перерва на каву? От перерва на каву. І працювати ж хочеться, і кава, ну як же каву пропустити, що треба робити, можна зробити Disconnect. Чудова функція, не закриваючи свій сеанс роботи, ви можете, це може зробити сам студент. Він вибирає через кнопку «Пуск» «Disconnect». Від'єднався, так? Там це все відображається. Ось, від'єднався. Пізніше я попив кави. Всі каву п'ють чи чай хтось п'є? Це у нас був юзер-чай. Ну, які ви баловані.